Повернення до мирного життя. В Україні обговорюють державну політику підтримки захисників та захисниць. Допомога переселенцям. У Верховній Раді ініціюють аудит коштів та інвентаризацію житла для ВПО. Найкращий результат за 12 років. Українські олімпійці повертаються зі змагань. Питання працевлаштування ветеранів, їхня психологічна та фізична реабілітація, забезпечення інклюзії суспільства є ключовими темами сьогодення. Про це заявив перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко на третьому форумі «Ветерани. Шлях додому». У Звягалі, що на Житомирщині, політики, представники місцевої влади та громадськості, а також ветерани і ветеранки обговорили важливість запровадження нової ветеранської політики. Насамперед йдеться про сучасні підходи до потреб тих, хто повертається з війни на усіх рівнях. Велику роль у підтримці захисників та захисниць відіграють громади, наголосив Корнієнко. Ми розуміємо, що ветеранська політика, нова ветеранська політика, або політика героїв, як назвав її президент, у презентації української доктрини рік тому, це важлива наскрізна політика. Тобто це політика, яка стосується більшості, можливо, навіть усіх сфер нашого життя. Працевлаштування – це економіка, це створення робочих місць, соціальні питання – це пільги, це доступи, це субсидії, робота з родинами, звичайно, сам покращення стану військовослужбовця, який повернувся до мирного життя, робота з людьми з інвалідністю, це реабілітація фізична, духовна, ментальне здоров'я. Звичайно, це протезування, якщо ми кажемо про випадки втрати кінцівок, наприклад. І, звичайно, це все питання, які пов'язані з поверненням і фактично вбудовою ветеранів в життя мирне. Працюємо в двох площинах ключових. Перше – це визначення стратегічної рамки політики, це і стратегія, і ключові законопроекти, які ляжуть в основу вже новітньої ветеранської політики. Друга складова – це, відповідно, розбудова інфраструктури в громадах для реалізації такої політики. Наряду з цим на сьогодні реалізуємо ряд бюджетних програм і створюємо ряд новітніх процесів. Перш за все, на сьогодні ми вже виділили понад 2,8 мільярда гривень для забезпечення житлом ветеранів війни, осіб з інвалідністю внаслідок війни і родин загиблих захисників і захисниць України. До прикладу, Звягільська громада в цьому році зможе забезпечити порядка 50 родин. Українські ветерани та ветеранки – це люди працездатного віку, які можуть і хочуть розвивати економіку країни. Саме тому важливо запровадження спеціальних програм фахової підтримки ветеранів та можливостей здобуття нової професії, зазначили політики. На жаль, у нас в Україні, незважаючи на те, що 2,5 роки триває повномасштабне вторгнення, ми не маємо достатнього рівня ветеранської політики. І багато учасників бойових дій, ветеранів, які повертаються з пораненнями додому, вони не відчувають ту турботу, на яку вони заслуговують. І ми використовуємо такі заходи саме для практичних цілей. Ми збираємо аналітику, потреби і на підставі цього можемо робити ефективне законодавство. ТСК з питань захисту прав ВПО ініціюватиме проведення інвентаризації всіх об'єктів нерухомості, де можуть проживати переселенці. Відповідний законопроєкт передбачає створення інформаційної системи доступного житла у вигляді інтерактивної карти, що буде пов'язана з держреєстрами та базами даних. Це дозволить українцям, які тікають від війни, подавати заявку на проживання, а місцевим органам влади залучати міжнародні кошти на відновлення житлової інфраструктури для розміщення ВПО. Крім того, народні депутати за результатами виїзного засідання до Одеси планують провести аудит витрачання бюджетних коштів на потреби переселенців та посилити роботу зі створення фондів їх тимчасового проживання. До того ж, парламентарі хочуть створити при Кабміні координаційний орган, що контролюватиме діяльність всіх рад ВПО, яких в Україні налічується майже 1000. Зараз ці ради з питань ВПО, там частково входять чиновники, представники органів державної влади, місцеве самоврядування, а також вже переселенці. Тобто в подальшому потрібно посилювати роль переселенців. На першому етапі це може бути створений цей координаційний орган під головуванням віце-прем'єр-міністра з питань та міністра реінтеграції, тобто профільно, щоб посилити цей орган. Запропонували усіляко підтримувати саме діяльність рад ВПО всім обласним, Київській міській військовим адміністраціям, районним адміністраціям.
кризис-менеджмент потрібен обласних військових адміністрацій. Вони повинні аналізувати всі ці локації, вони повинні сідати з обласною радою, з міською владою, кому підпорядкована та чи інша локація, куди заїхали ВПО, куди самозаселилися переселенці, аналізувати документи, аналізувати всю юридичну ситуацію і приводити всі документи у порядок. У Верховній Раді пропонують спростити процедуру відведення земель для сил оборони. Відповідний проєкт закону профільний комітет рекомендує парламенту ухвалити в другому читанні. Документ враховує виклики і потреби України в умовах, коли агресор посилює свої зусилля з метою окупації нових територій України, каже голова профільного комітету Олександр Гайду. Напрацьовані зміни до чинного законодавства дозволять змінювати цільове призначення особливо цінних земель та лісових ділянок, зокрема й тих, що мають стратегічне значення для оборони країни. ЗСУ та інші військові формування зможуть розміщувати там необхідні інфраструктурні об'єкти, укриття для особового складу, зберігати бойову техніку, майно, а також створювати інженерно-технічні та фортифікаційні споруди. Нові правила діятимуть на період воєнного стану та протягом року після його закінчення, наголошують законодавці. З метою уникнення корупційних ризиків, пов'язаних із зміною цільового призначення земельних ділянок, віднесених до земель оборони за спрощеною процедурою, законопроектом забороняється подальша зміна цільового призначення таких земельних ділянок. Пропонується також встановити заборону на будівництво на таких земельних ділянках об'єктів соціально-культурного призначення, житла для військовослужбовців та членів їхніх сімей. Сьогодні українська молодь творить нашу історію на полі бою та закладає нове майбутнє держави. На цьому наголосили учасники форуму до Дня молоді. За словами президента Володимира Зеленського, навіть у війну ми продовжуємо виховувати та навчати молоде покоління. Це важливе досягнення нашого народу. Україна – це більше, ніж просто країна, наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Керівництво держави анонсувало низку нових проєктів та доповнень до вже існуючих, які мають допомогти молодим українцям реалізувати себе. В існуючій державній програмі «Є оселя» буде передбачено для молодих українців і українок віком до 25 років зменшення першого внеску до 10%. І вже осені має запрацювати відповідна програма. Вже з вересня запрацює нова програма грантів на власну справу. Для українців і українок віком до 25 років це створення або розвиток свого власного малого бізнесу. І ми починаємо з грантів у 150 тисяч гривень на перший проєкт. Активно працює Рада з молодіжних питань при президентові України. Створена Національна рада з питань молоді як консультативно-дорадчий орган при Кабінеті міністрів. І ви знаєте, в парламенті також тривалим часом ідуть вже дискусії про необхідність створення молодіжної ради. Тому, користуючись цією фантастичною нагодою, дозвольте мені проанонсувати. Сьогодні ми починаємо створення молодіжної ради українського парламенту. Українські спортсмени повертаються з Парижа з 12 медалями. 3 золоті, 5 срібних і 4 бронзові нагороди. За цим показником Україна посіла 22 місце в загальному медальному заліку. Лідером за кількістю здобутих медалей на Олімпійських іграх 2024 року стала команда США, яка завоювала 126 медалей. Друге місце зайняв Китай з 91 нагородою, а на третьому опинилася Велика Британія з 65 медалями. На 33-й літній Олімпіаді Україну представляли 140 атлетів, які змагалися у 23 видах спорту. Це найменша кількість спортсменів, яку Україна коли-небудь відправляла на Олімпійські ігри. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук привітав олімпійців з їхніми досягненнями та перемогами. Дякую нашим неймовірним спортсменам і спортсменкам, які із гордістю представляли Україну та завдяки яким гімн нашої країни лунав у Парижі. На літніх Олімпійських іграх Україна продемонструвала достойні результати, попри те, що український спорт в цілому дуже сильно постраждав від збройної російської агресії, зазнав великих втрат та збитків. Для України це вже велика перемога, те, що десятки мільйонів вболівальників, телеглядачів, прихильників Олімпіади бачили прапор України і ще раз чули гімн України.
Сьогодні на центральному залізничному вокзалі столиці зустрічали спортсменів, тренерів та персонал збірної України зі стрибків у воду. Олексій Середа на Олімпійських іграх 2024 року у стрибках з 10-метрової вишки посів 8-ме місце. Також у парі з Кирилом Болюхом став 5-м у синхронних стрибках з 10-метрової вишки. А ось наймолодший учасник ігор збірної України Марк Гриценко через незадовільний стан здоров'я не зміг взяти участь у змаганні. В півфіналі я робив останній стрибок, там, типу, від нього все залежало. Якщо б я його зробив погано, то я б навіть не потрапив до фіналу. І от перед останнім стрибком я виходжу, і прям трибуни починають мені дуже сильно аплодувати. До мене ще потім іноземці підходили, кажуть, ого, типу, тебе так підтримують. Я отримав травму перед 9-м числом і не зміг виступити. І за цього стрибав Олексій. Тренер завжди поряд і, звісно, налаштовує на самий високий результат. Іншого бути не може, і це не тільки в стрибках воду, а в інших видах спорту також. Місяць відпустки – це 100%, потім ще місяць на втягування, ну таке. Тому що починається новий олімпійський цикл,